Українські барви під норвезьким небом. У містечку Санде, округу Вестфол, фермер Ото Галеберг зазвичай сіє жито, пшеницю та горох. Але вже другий рік на його полях квітне і символ української незламності. Ми вважаємо війну в Україні жахливою і хочемо допомогти. Вирощування соняшників – це чудовий спосіб підтримати українців. Ми знаємо, що соняшник – це національна квітка України, і в Норвегії він також чудово росте. Проте, на відміну від українських полів, де соняхи дають рясний урожай, у Норвегії квіти не встигають дозріти до насіння. Солнечники тут, в Норвегії, не можуть бути модними. Соняшники зацвітають влітку, а потім гинуть у жовтні, коли настають холоди. Тому ми не можемо тут, у Норвегії, виробляти соняшникову олію, як в Україні. У Норвегії у нас тільки квіти. Фермер висаджує соняхи вздовж доріг. Смугами завширшки 2 метри, завдовжки – кілометр. Цьогоріч у трьох місцях. Я вважаю, це важливо. Хто збирається квіти, може пожертвувати гроші Червоному Хресту. Ці кошти йдуть на допомогу людям в Україні, які постраждали під час війни. Про те, що соняшники можна зривати, сигналізують ось такі таблички. Вони поруч із соняшниковими смугами. Тут написано, що ви можете зривати соняшники і донатити, скільки вам не шкода. У 2023-му соняшникова акція перевершила всі очікування. Норвегія зібрала для України 500 тисяч норвезьких крон. Це майже 2 мільйони гривень. Такі міні-поля не тільки символ солідарності, а й приваблива фотозона. Кожен може долучитися до флешмобу і зробити світлину на згадку. Ці українські квіти символізують тепло. Їхній жовтий колір вселяє надію. Коли я дивлюся на події в Україні, мені боляче. Але ми не повинні втрачати надію. Кемпевіна? Дай оцей символ. Соняшники дуже красиві і мають глибокий зміст. Висаджуючи ці квіти, ми показуємо, що стоїмо поруч з Україною і підтримуємо її. Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».